про небайдужих по обидва боки океану. Власний кореспондент событий у США Дар'я Дієгуц детальніше. Я хочу сказати Наді, що ми з нею, що ми її підтримуємо, що вона потрібна не тільки Україні, але й всьому світу. До пам'ятника Тарасу Шевченку у Вашингтоні люди прийшли в розпал робочого дня. В цей час вони вже знали сумні новини. Після засідання суду лікарів до Надії не пустили. Надія підтвердила, що вона продовжує сухе голодування. І ви знаєте, що вже кілька днів пройшло, тому я не лікар, але знаю, що... Кажуть лікарі, що це критичні фактично дні для її життя починаються. Слова на підтримку Надії Савченко звучать десятками мов з усіх куточків світу. Тисячі людей вийшли на акції протесту з єдиною вимогою – негайно звільнити українську льотчицю. Парижанин Лодеа сьогодні у курці з українським гербом. Під російським посольством у Франції він вимагає звільнити Надію Савченко. Ми маємо показати всьому світу, що відбувається в Україні, що Путін робить в Україні. В усьому світі ми боремося, щоб звільнити Надю. We fight to free Nadia. Посольство Російської Федерації пікетували в Римі, Софії, Мінську і десятках інших міст. В столиці Євросоюзу, Брюсселі, тримаючи плакати та прапори, співали гімн. Перехожим роздавали листівки. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Тиск посилили і американські, і європейські політики. Звільнити Надію закликали ключові кандидати на посаду президента США та голова дипломатії ЄС Федеріка Могеріні. Я долучаюся до голосів по всьому світу із закликами негайно звільнити українського політика і колишнього офіцера повітряних сил України Надію Савченко з її незаконного і несправедливого ув'язнення в Росії. Гіларі Клінтон – кандидат на посаду президента США від Демократичної партії. Досить. Значить, досить. Тед Круз – кандидат на посаду президента США від Республіканської партії. Віднині це питання людяності, її стан стрімко погіршується, і ми всі боїмося жахливих наслідків. Федеріка Могеріні – верховний представник Європейського Союзу в закордонних справах. Наслідки можливі і для Росії. Представник США в ООН Саманта Пауер судовий процес проти Надії назвала порушенням мінських домовленостей. За інформацією джерел событий, Конгрес Сполучених Штатів може запровадити персональні санкції проти причетних до утримання Савченко. Дар'я Дієгуц, Анна Миронюк, Віталій Савенко, Сабиття, канал Україна.